дивіться, ми вже тут фасуємо, вже ваші посилочки фасуються. Борисовна, значить, Дунаєчка, де це йде? Зараз покажу 350, зараз покажу вам ось. Дунаєчка є. Золотинка така у нас, 180 гривень штучка. Так, Борисовна, перевертаємо камеру, дивіться. Я сьогодні, знаєш, дивіться, у мене время вже, а я тільки до третього заказу пішла. Ну, ми... А фото-відеосъемка, я не можу, ви понимаєте? Ну, я така все... стою, всім вітання передаю, цвіточки бажаю, мирного неба. Боже, а з Тернополя, подивіться, які там цвітки нам дівчинка привезла. Боже, дівчинки, я на дієті. Ну, нічого, вони дождуться свого, вони дуже, я їх відкрию. Ти на дієті? Ну, я сладке ж не їм, вроді би, як трошки. Перевертай камеру, ми колбаску получили. Так, я щось пропустила з твоєї дієти, звісно. Почему ціни? Кажіть ціни, ти ж у мене питала. 650 лібра. Вся лібра по 650, дівчатки, вона дуже-дуже замілка, мілка стала. Вона не остра, не солюна, не перчена. Вона просто обалденно вкусна. Якщо ви любите тверду колбаску, це берете лібру. Якщо ви любите м'яку сервіла, якщо ви любите таку і ту, це берете мішочок. У нас є все, подивіться, от вона йде вся різна, різні кусочки, все. І дерибасівська, і італінська, і сніжна. Дівчатки, я вас слухаю, дай. Шварцвальдська, тому замовляйте 098-493-0776 і все це поїде до вас. Я виставлю динамічку, ви її не бачите.